Коротше, вирішив перед вечерю поплавати трошки. А човіху забув, блін. Де вона там? Човіха стоїть, виглядає. Зараз попливу назад, заберу її. Бо хоче, коротше, пригати в річку. От дунька маленька. Забрав човіху, стоїть, боїться, чукча. О, дивіться, як гарненько. Там воно сонечко заходить. Блін, таке спокійствие. І в мене така тишина. Вітерка немає. Геть так чітко, так заспокоює. Фух, якби ще вода не текла, було б взагалі класно. Ну нічого, щось придумаємо. Зараз трошки поплаваємо та підемо, коротше, жерти. Отакі-то от діла, як то кажуть. Перед сном у нас прогулянка з щучою.